Миколаєві відкрилась традиційна виставка котиків. Своїх чотирилапих улюбленців представили і миколаївці, і гості інших міст. Сьогодні в будинку художника чергова виставка. Але показують не витвори людини, а витвори природи. Представники родини котячих заповнили обидва зали будинку художника. Великі і маленькі, різнокольорові. Коти поважно лежали в своїх вольєрах. Хвилювались хіба що їхні господарі. У нас 90 учасників. Це говорить про те, що представлено дуже багато животных, мейн-куны, скотиш-страйт, это шотландские. Очень понравилась порода, это самая большая домашняя кошка, это мейн-куны. Конечно, люди, которые хотят, чтобы ходил с дома обалденный красавец, они его покупают. Мейн-кун Ріо продемонстрував нам свої розміри найбільшої домашньої кішки. Любитель не тільки пестощів, а й погратися. Сегодня выставляется, собственно, впервые. Мы еще не были ни на одной выставке. Понятно, почему эта порода. Они большие, они крупные, но несмотря на то, что первая реакция, наверное, что «О боже, он такой огромный, он меня съест», она на самом деле не оправдывает себя, потому что мейн-куны, на удивление, очень добродушные. Полює на іграшкову мишу й курільський бобтейл. Поки лежить, особливості його породи не видно. Але власниця із задоволенням демонструє цього пухнастика. Ясік курільський бобтейл – це аборигенна порода з Курільських островів. Наш породний признак – це хвостик-помпончик, ось такий ось інтересненький. Високі задні лапи і замечательний, дуже добрий характер. Навпроти зібрались любителі екзотики. Сфінксами вже нікого не здивуєш. А от так звані свійські леопардові киці або ж бенгальські увагу привертають. Ці граційні красуні приїхали до Миколаєва з Кривого Рогу. Это домашняя среднеазиатская леопардовая кошка, которую в дикой природе начали истреблять браконьеры из-за ее очень прекрасной, красивой шерсти. Вот. Ее породу одомашнили, уже в течение 60 лет она радует своих владельцев дома. Миколаївців котячі будуть радувати ще день. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.